засідання. Один на двох. Добре. Хто у нас здійснює відеофіксацію? Назвіть це. Журналіст Всеукраїнського журналу «Корупціонер в Україні» Новиков Сергій. Документи у вас є? Так, ваша честь. Можете пред'явити. Я вибачаюсь, хто встановлює мою особу? Ви заходили в суд чи куди? Так. А ваші повноваження при наявності посвідчення, так? Я так розумію. Ви прийшли в суд на робоче місце судді. У вас є сумніви, що суддя Шульга розглядає цю справу? Ну, посвідчення є у вас. Шановний, ви не можете отримувати у судді посвідчення при розгляді справи по судді. Якщо ви сумніваєтеся... У вас є повноваження встановлювати мою особу? Ну, звісно ж, тому що здійснювати відеозапис за таких умов, як ви їх здійснюєте, так. Моя особа, яка є журналістом. Так, я журналіст. Будь ласка, у вас є сумніви? Документи пред'явіть. У вас є сумніви? Я вас не знаю. І я вас не знаю. Ви прийшли в суд, коли я прийду до вас. Так. На вашу я прийшов не до вас. І тоді я буду у вас запитувати. Я прийшов не до вас. Я прийшов відкрите судове засідання. Де розглядається... Відкрите судове засідання? Так. Ось у нас ззаді за вами висить пам'ятка для представників ЗМІ. Так. Будь ласка, прочитайте, що там написано. Ну, в законі написано, що повноваження виникають при наявності службового посвідчення. У мене є посвідчення. У вас є посвідчення? Ну, звісно, що є. Ну, ви можете оглянути дати, щоб я пересвідчив? Підстав я вам буду надавати. Я з яких підстав? Послухайте мене, ви прийшли в зал судових засідань, де здійснюється судочинство, так. Де суддя. Ви бачите, коли ми, щоб суд ходив з посвідченням в судове засідання? Ну, у мене сумніви, що у вас є посвідчення, є такі повноваження. Встановлювати мою особу. Якщо у вас є сумніви, то це ваша справа. Але зараз ви прийшли в суд. Ви ж прийшли не... Я прийшов в державну установу, а не прийшов до вас. Які у вас є вимоги законодавства? Отримувати у суді посвідчення? Я ж вам сказав. Немає вас повноважень вимагати у судді посвідчення. Я ж у вас не в коридорі десь вимагаю якісь документи, а в залі судових засідань. Я можу пересвідчитись ваших повноважень? Вам недостатньо того, що я в мантії з нагрудним знаком? Я з камерою, з посвідченням. Будь ласка, пред'явіть, покажіть. Я показую. Шановний, у нас закінчується робочий час. Я показую. Зараз не я показую посвідчення. Ну пред'явіть, я не бачу, що там написано. Це здалеку. Ваше можна оглянути посвідчення? Новиков Сергій, Всеукраїнський журнал, акціонер в Україні. Хорошо, займайте ваше місце, будь ласка. Суд не буде вам надавати посвідчення судді з огляду на те, що це і не передбачено, і ви ж прийшли в зал судових засідань. Але законом передбачено повноваження при наявності посвідчення. Будь ласка, знімайте те, що ви вважаєте за потрібне, ваше право, якщо учасники процесу не заперечують, чого не заперечують. Я не надавав таких клопотань на проведення, тому немає сенсу з'ясовувати думку сторін. Давайте ви не будете суд навчати, що йому робити як. Добре? Добре. Веде судове засідання суд. І суд вже відповідає за те, щоб був порядок при розгляді справи. І не було а учасники процесу мають дотримуватись вимог суду, не сперечатися з судом і поводитись так, як це прийнято громадянином. Я не сперечаюся, але я не даю можливості людині в мантії порушувати мої права як журналіста. Дякую. Ну, це полеміка. Я вас не запитав нічого, що не передбачено законом. Так, Шимко, не заперечуєте, щоб здійснювалося відеофіксація? Не заперечуєте? Ні. Вставати треба, коли суд до вас звертається. Назвіть ваше прізвище, ім'я, по батьку. Андрюха. Коли ви народилися? 1953 року, 24 року. Де ви мешкаєте? Село Герасимівка, перший прозвон Герасимівський. А написано 3О. Вірно написано. Так говоріть же ж тоді. Працюєте ні офіційно? Як не офіційно? Офіційно працюєте чи ні? Звичайно.
звичайно. Де яким я здійснюю підприємницьку діяльність. Добре, документи у вас є? Підтверджують вашу особу. Звісно, є паспорт. Паспорт або водійське посвідчення, будь-який, який має фотографію. Перевіряли? Добре, секретар говорить про те, що вашу особу раніше да, перевіряли. Добре. Ви адвокат, назвіться, будь ласка. Ваша честь, передавала колокання, що про проведення технічний запис. Я надіюся, що суд це пробував, так? От, є колокання відповідне, зареєстровано в суді. Моє прізвище Власенко Наталія Анатоліївна. Посвідчення я давала, де матеріали справи додали. Дата посвідчення я бачу. 586 і 0,1,3. Бачу. Документи ваші ми з'ясовували ще тоді, коли було питання про те, щоб надавати вам дані. Так, у нас в залі судових засідань свідків немає, які можуть бути свідками при розгляді справи, по суті? Чого немає? В коридорі сторони є. В коридорі. У вас не запитують. Запитують у адвоката і... Ваша честь, по-перше, у єського питання щодо свідків та далі в мене. Я запитую, чи є в залі присутні особи, які можуть бути допитані свідками? Я учасник ДТП, ваша честь. Учасник ДТП? Клубко, це два машина. Да, я не знаю, статус не визначений. Так само, як і свідок у нас не визначений. Я завела клопотання, зареєструвала його сьогодні, а проведу я свідка. Я запитала у вас про те, чи є стосовно свідки. На даний момент... Той, хто учасник ДТП, то хай залишається. Тут а він куди, Віля, свідок у нас, чи від учасник, чи в процесі він буде... Як це з'ясувати це треба, я так думаю, ваша честь. Бо я не можу залишити свідок, бо він є учасником ДТП. Я не можу сказати, що свідок є те клопотання про виклик свідка, який зараз відсутній тут. Тобто свідчення осіб, які можуть бути допитані як свідки, тут немає. Я за Сашка кажу, а за учасника Кулько, який тут знаходиться, є учасником судового процесу, якого викликали судовий процес, є учасник процесу. Чомусь у нас не свідок. Ну, якщо ви чи адвокат не можете визначити процесуальний статус особи, це яка приймала участь у... Ні, це не суд, це закон визначає. Ну, навіщо на суд перекладувати на властиві суди? Ви судову повістку давали, визначали статус, бо викликаєте. Якщо б його викликали, то, наверное, визначений статус, а судову повістку не визначений статус. Я не можу сказати, що це свідок чи час процесу. Це вирішує суд, ваша честь. І то я прошу Кулькою, оскільки я учасник, я думаю, він є учасником процесу. І залучити його до участі в судовому засіданні як учасника процесу. Я вас про це запитував. Я запитав. А я клопотання заявила і хочу. А клопотання давайте будемо заявляти тоді, коли суд надасть слово для того, щоб заявляли клопотання. Чи суд уже робив це? А ще не було засідання, ми тільки приносимо. Так я ж вам говорю, ми зараз встановлюємо особи і. Справу розглядає суд в складі головуючий суддя Шульга, оскільки у нас здійснюється фіксація судового засідання за допомогою звукозаписувального пристрою, то приймає участь секретар Дем'яненко. Підстави для відводу Кодексу про адміністративні правопорушення не визначені, в той же час ви можете заявити відвід, якщо є підстави вважати, що мається якісь сумніви щодо об'єктивності, неупередженості. Судді або секретаря, дякую. Або суду складу в цілому. Є у вас відводи? На даний час ні. У вас відводи є ще? Ви назвіть, будь ласка, ваше прізвище ім'я по батькові інший учасник процесу. Клунник Володимир Васильович. Коли ви народилися? 1955 року. Де ви мешкаєте? Липоводолинський район. Селище Калінінське, посілок. А написало «Суха грудь». Ну, це перейменували ось недавно його. Тільки ось перейменували. Ви працюєте не офіційно? Ні. Документи приведені? Приявіть, будь ласка, документи ваші. Так, паспорт. Лунник Володимир Васильович, 18 листопада 1955 року, село Московське, Липоводолинського району Сумської області.
Добре. Ви були учасником ДТП, правильно? Добре. Значить, ви тоді, виходить, у нас у справі в якості потерпілого маєте виступати, оскільки є особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, відповідно, інші особи, які є учасниками цих же подій, вони потерпілі в цій справі. В іншій справі можете бути в іншому статусі, а зараз поки що. І Тернов потерпілий, якщо він і так же учасник, яку ми розглядаємо без нього? Вам хтось говорив, що ви можете суду задавати питання? Та ні, ваша честь, ні. Я вас застерігаю проти того, щоб ви робили такі викрики з місця. Тим більше, ну, ви ж знаєте, кодекс про адміністративні правопорушення, порядок розгляду справи. Ну, навіщо задавати питання суду? Так, добре. Присаджуйтесь, будь ласка. У вас відводи є? Шинько Анатолій Михайлович, якщо не довіряєте суду, можете заявити відвід. Так, ваша честь, довіряю. Довіряєте? Довіряю. Довіряєте. Хорошо. У вас захисник відводи суду є? Немає. Немає. У вас потерпілий відводи суду є? Немає. Добре. Я ж не говорю, що він потерпілий безпосередньо від чиїхось взятих конкретно дій. Але ви ж самі заявили, що він учасник ДТП, приймає участь у цій справі. Так, добре. Суд роз'яснює учасникам процесу права і обов'язки в судовому засіданні і справі взагалі. В судовому засіданні Шимко, ви маєте право бути присутнім при розгляді справи, давати пояснення або відмовитися від дачі пояснень, стаття 63 Конституції України, говорити мовою, якою вільно володіє, користуватись послугами адвоката, перекладача, якщо потрібно, маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них копії, надавати докази, просити суд про витребування документів, виклик свідків, призначення експертизи, отримувати рішення суду, оскаржувати їх у визначеному законом порядку. Ну, крім цього, власне кажучи, можу доповнити, що права ваші не обмежені за винятком випадку, коли мова йде про зловживання правами. Зрозуміли? Так, бачите. Добре. Вам адвокат є потреба? Добре. Ви потерпілий у справі наділені такими ж правами, як тільки що я роз'яснював, тобто і приймати участь в засіданні, давати пояснення, і відмовлятися від наших пояснень, говорити мовою, якою вільно володієте, і користуватися послугами адвоката, якщо потрібно, і перекладача, і докази надавати, і копії виготовляти з матеріалів справи, знайомитися з матеріалами справи, ну і так далі. Тобто оскаржувати рішення, всі ті ж права і обов'язки, ви ними теж наділені. Зрозуміли? Зрозуміло, ваше честь. Добре, присаджуйтесь. А тепер переходимо до стадії вирішення клопотань. Будь ласка, учасники процесу, у кого є які клопотання до початку розгляду справи по суді? Ваша честь, у мене є клопотання. Я хочу виносити перше клопотання. Це про закриття провадження у справі у зв'язку з відсутністю складення адміністративного правопорушення до статті 124 КУПА. Ну, якщо ви заявили таке зразу клопотання, я не вдаючись до суті, навіть хочу запитати у вас, це ви хочете, щоб ми зразу його першим і розглянули, так? Ну так, да, я вважаю, що це є основа до початку, чи не починаючи розгляд справи. От я зробила посилання на пункт першу частину першу статті 247 КУПА. І ви хочете зачитати це клопотання? Так, я хочу оголосити його, так, хочу оголосити його. Ну, будь ласка, оголошуйте. Тим більше, що стаття пункт першу частину першу статті 247 КУПА вказує. Провадження справи про адміністративне правопорушення не може бути розпочато, а розпочати для закриттю за таких обставин відсутність події складу адміністративного правопорушення. А тому, написаю цього, ми і першим його і хочемо оголосити судовому засіданні. Своє клопотання про закриття правої справи у зв'язку з відсутністю від Шимко у моїх діях складу адміністративного правопорушення обґрунтовано суддею. 18.09.2019 року, близько 12.10 хвилини, місця Ровники, суточа доби на вулиці Полтавська, стало зіткнення автомобіля СІАК під керуванням Ілля Тернова з автомобілем та його телекрузер Правда, керуванням Ілля Шимко, Валерія Павловича.
автомобіля вас позитивна людина. Керування водія буде. Внаслідок зіткнення транспортний засіб отримав значні пошкодження. Зіткненням автомобіля з автомобілем ВАЗ 2101 відбулося за рахунок поступу, який вони по причині зіткнення автомобіля СА з моїм автомобілем. Виникнення зіткнення при попутному руху транспортного засобу, як у випадку гальмування першого автомобіля та групи тупочасного руху першого автомобіля, свідчить про те, що дія автомобіля СА була вибрана дистанція, яка забезпечила безпекову руху, тобто водій автомобіля СА не врахував зміни дорожньої обстановки, не виконав свій час відповідних у проїзді дій, спрямованих на вибір безпечної станції та допустив зіткнення. Тому в даній дорогій ситуації водій автомобіля СА мав технічну можливість попередити зіткнення, і він водій вбачається на відповідність вимог пункту 2.3.12.4.13 прав дорожнього руху України, який відповідність вимог пункту 13.1 прав дорожнього руху знаходиться причиною зв'язку з виникненням дорожньої транспортної пригоди. Водій автомобіля СА не було перешкод для вибору безпечної дистанції, яка дозволила уникнути виникнення дорожньої транспортної пригоди. Коли я зупинився за автомобілем ВАЗ 2101, чекаючи, коли пішохід перейде через пішохідний перехід і на час початку руху автомобіля ВАЗ 2101 та автомобіля Toyota відбуло зіткнення попутного автомобіля СА з автомобілем Toyota, яке спричинило поштовх та зіткнення з автомобілем Toyota з автомобілем ВАЗ. То в такій дорожній ситуації мої дії як водій автомобіля Toyota не суперечили вимогам права дорожнього руху. І від моїх дій не залежали наслідки, які виразилися у вигляді виникнення дорожньої транспортної пригоди. В зв'язку з цим, в даній дорожній ситуації, я не мав технічної можливості попередити виникнення дорожньої транспортної пригоди, які в межах прав дорожнього руху, і моя дія не вбачається на відповідність прав дорожнього руху України, пункт 13.1, які знаходилися причинами зв'язку з виникненням ДТП. Відсутність причинного зв'язку з виникненням дорожньої транспортної пригоди і моїми діями в межах прав дорожнього руху підтвердиться висновком судового експерта номер 43/205/13/1/2019 року Кривенка, який обізнаний про кримінальну відповідальність по статтям 384-385 КК, яка додається згідно заяви про надання доказів, яка буде надана слідчим комітетом. Не дивлячись на те, що ми діях не було складу про порушення та всі вимоги прав дорожнього руху були детективно обговорені, протокол про адміністративне правопорушення всупереч інструкції з оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення в органах поліції зі змінами, порядку оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення стаття 254-256 ПАП незаконно було складено саме на мене, а не на дійсно винуватця пригоди та свідчення Дідіта Тернова Ілля Володимировича, його законні представники. На час оформлення ДТП протоколу відносно мене 17.09.2019 року інспекторам не оформлювалися протоколи відносно батьків Тернова Ілії Володимировича. За адміністративне правопорушення відповідальність, яке передбачено статтею 124 КУПАК, порушення прав дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу та медичних доріг вулиць, за відзначених проїздів, дорожніх споруд чи іншого майна, та за адміністративне правопорушення відповідальність, яке передбачено статтею 126 КУПАК, тобто керування транспортним засобом особи, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом, або не приділила їх для перевірки, або стосовно якого встановлено тимчасове обмеження у праві керування транспортними засобами. За частиною першою, це керування транспортним засобом особи, яка не має при собі або не приділила для перевірки посвідчення водія відповідної категорії реєстраційного документа на транспортний засіб, а також поясового групи рискового страхування, цивільної правової відповідальності, власників наземних транспортних засобів, страхового сертифікату, зелена карта. Та частиною другою, статті 126, це керування транспортним засобом особою, яка не має права керування таким транспортним засобом, або передача керування транспортним засобом особі, яка не має права керування таким транспортним засобом. Натомість, протоколи про адміністративне правопорушення складено відносно мене та схеми до нього, акт справи 4, зворот акту справи 4, акт справи 9, та Константин Тернов Ілля Володимирович, як водій підписуюсь, ознайомлюється зі схемою ДТП. Інспектор не вивчили всі обставини справи, не дослідили докази, фальшували та склали неправовірний протокол відносно мене, про що я також вказувала свої заперечення на цей протокол адміністративного правопорушення та відсутність у моїх діях складу адміністративного правопорушення за статтю 124 КУПАК, акт справи 39-42. В адміністративному матеріалі та надані суду довідці поліції Румського відділку поліції ГУНП у Сумській області на дистанція, хоча зазначено матеріал на 19А Кужах, і там відокремлено ще, от, перше написано 19, написано 11 надається, от, а саме зазначається 19А Кужах.
Пояснення від мене підбиралися невідомими особами. Оскільки не зазначено посаду, прізвище по батьку, яка отримує пояснення, де знайомлює з вимогою статті 63 Конституції. Та згідно пояснення, селі відбиралися в селі Грасовіка, а не на місці ДТП. Місто Ромний. Протоколів адміністративного правопорушення складено відносно на свідок Савченка, яка сиділа з учасником ДТП Клубнік в одній машині під час самого ДТП, не зазначено. Але пояснення від неї підбиралися атмосфер-ДТП невідомими особами, оскільки не зазначено посаду ПІП, яка отримує пояснення та знайомлює її з вимогами статті 63 Конституції України. На незаконні дії та бездіяльність посадових осіб отримання поліції Ломенського ВП ОНП у Сумській області моїм представником по довіреності власним Анатолієм Григоровичем, де вірність матеріалу справи знаходиться в моїх інтересах, подана скарга голові Національної поліції України від 16.10.2019 року, арку справи 5152, по якій зараз проводиться службова перевірка. Результати цієї перевірки будуть надані після її закінчення. Протоколи про адміністративне правопорушення складені відносно мене не зазначено, що інспекторами проводилося фото, відео, реєстрації ДТП. І відповідно, що мені чи іншим учасникам ДТП нічого про це не відомо. Але згідно відповіді Ломенського ВП ЛНП у Сумській області на запит суду, фото, відео, фіксація ДТП 18.09.2019 року, цитую, з технічних причин не збереглися, акт справи 78. Натомість фотофіксація ДТП було зроблено мною зразу на місці ДТП, згідно наданих суду фотографій з поясненнями. Додали ми акт справи 53-77, в яких я вбачається відсутність моєї вини та причина зв'язку з виникненням ДТП. Супроч інструкції з оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення в органах поліції зі змінами порядку оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення статті 254-256 КУПАП. Згідно статті 7 КУПАП, ніхто не може бути підданим заходу, вплинув у зв'язку з адміністративним правопорушенням, наче як на підставі порядку встановлений законом. Провадження справ про адміністративні правопорушення здійснюється на основі суворо додержання законності. На підставі, що викладено, та пункту 1 частини 1 статті 247 КУПАП, провадження справи про адміністративне правопорушення не може бути розпочати, а розпочати підлягає закриттю з таких обставин – відсутність подій з адміністративного правопорушення. А тому ми просимо до початку розгляду справи закрити провадження у справі номер 585-3701-19 відносно Шенко Анатолія Михайловича про адміністративне правопорушення за статтю 124 КУПАП у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. І наше клопотання ми просимо задовольнити. Ну, давайте почнемо спочатку. От для того, щоб прийняти рішення, те, яке ви пропонуєте, щоб суд прийняв, який суд має докази перевірити, проаналізувати, як ви вважаєте? Ті, на які ви посилаєтесь, так? Ваша честь, справа в тому, що до початку розгляду справи суддя повинен перевірити матеріали, на яких ґрунтується обвинувачення і так далі. Тобто, це я тебе не спитала, я так і розповідала. Ну, не обвинувачення, ну, про адміністративне правопорушення. То, оскільки ми тебе спитали, то я так бачаю, що ви маєте справу, вже визначилися, хто є потерпілий, хто є свідок, кого запросити, які документи витребувати. І вже виходячи з цих документів, які ви запросите, які надійдуть, вже можна бачити картину. І по цій картині вбачається вже, що людина, яка сама постраждала, зробили з неї винувату. Ну, ви говорите такі речі, які на мові юристів називаються упередженістю. До початку розгляду справи, суддя, дотримавши справу, вже має зробити своє переконання. Ти про це кажеш? Так, зрозуміло. Я послалася на це. Хорошо, хорошо. Я зрозумів. Більше допомагаєте таке клопотання? Так. Хорошо. Яка ваша думка потерпілий? Закривати провадження у справі чи ні, як ви вважаєте? Ну, закривати це означає, закривається, вони просять закрити за відсутністю складу і події адміністративного правопорушення. Ну, мені машину треба встановити. Ні, ну про вашу машину ми справу не розглядаємо, ми справу розглядаємо про наявність адміністративного правопорушення в діях Шенка.
І все. А відносно вашої машини ми не вирішили. Ну, так він наїхав на мою ж машину. Ну, наїхав чи як там відбулось, ми давайте, ну, ви то говоріть, як вважаєте за потрібне, а суд поки що утримається від цього. Ну, так я можу пояснити. Ні. Ви згодні з тим, щоб закрили справу от без розгляду, без з'ясування обставин, що і як відбувалось, хто винуватий, хто не винуватий, взяли і закрили? Та згодні що, треба ж розібратися, що винуватий. Як закрити справу? Ну, а вони кажуть, що треба, не розбираючись, хто винуватий, закрити справу з тих підстав, які... Та ні, ну як? Треба розібратися, хто винуватий. Треба мені ж конфіскувати витрати. Хорошо, присаджуйтесь. Висновавши думку учасників процесу, суд ухвалює відмовити задоволені клопотання про закриття провадження у справі в зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення. Суд приходить до такого висновку, оскільки вважає, що дане клопотання є, по-перше, передчасним, оскільки для його вирішення суд має розглянути справу, з'ясувати обставини, які стосуються вирішуваного питання, з'ясувати і перевірити докази, які надані і, можливо, будуть надані іншими учасниками справи, при потребі допитати свідків та інших осіб, і вже потім на підставі зібраних у справі доказів приймати те чи інше рішення по суті. Але це клопотання буде враховано судом при вирішенні справи по суті в нарадчій кімнаті. Ще заява клопотання є? Так, давайте тільки я вас прошу, давайте по суті ті, які треба вирішувати, да. Ті, які підлягають вирішенню саме на цій стадії. Да. Так, клопотання кандидата доказу відсутності складу адміністративного правопорушення. У відповідності до статті 268 КУПАП на доказ відсутності складу адміністративного правопорушення, статті 124 КУПАП, ми діяли у справі, яку ми розглядаємо, відсутність причинного зв'язку з виникненням ДТП 18.09.2019 року, ми діємо майже прав дружньої руку, просимо долучити суд до справи. Висновок судового експерта номер 43205 від 13.11.2019 року Клієнка, який обізнаний про кримінальну відповідальність по статті 384-385 КК України та оголосити його судовому засіданні. Вказаний висновок ґрунтується на висновку, що дати дорогу ситуацію. Давайте коротко. Ви просите залучення висновок експерта щодо наявності технічної можливості. Я що? Ви написали письмово, я читати вмію. Та хорошо. Так, добре. Ви підтримуєте таке клопотання? Так. Потерпілий, ви згодні з тим, щоб залучити висновок експерта щодо того, тут, власне кажучи, він стосується, чи була у діях водія Toyota і Seat, які там порушення, можливо, вони були чи не були. Ну, його будемо досліджувати, якщо залучимо до справи. Згодні ви? Це висновок експерта, спеціаліст в галузі автотехніки, і який кваліфіковано може повідомити про певні обставини. Ну, якщо ми його будемо досліджувати, то зупинимося на цьому. Хорошо, виступавши двох учасників суду хвалює залучити до справи. Висновок експерта номер 43/205, складений 13.11.2019 року. Ну, він так і називається, висновок експерта. Так, ще. Клопотання про виклик свідків та злочинних документів. Значить, ми просимо відповісти до статті 268 КУПАП викликати реальності свідків. Інспектори патрульної поліції Ромовської виклики по Оксимській області Чоні, Ольгу, Дорошенко, які складали матеріали про адміністративне правопорушення стосовно Шевкова та Михайловича. Для з'ясування всіх обставин справи, уточнення вчинення виклик кредити для бездіяльності. Також просимо Савченко Тетяну Володимирівну, дочка, село Калинівська тема справи буде місяць і пояснення підібрані невідомою особою. От. Савченка відбиралися пояснення, і я вже посилання на справи 5, але вона в протоколі не зазначена як свідок, хоча знаходилася в машині і вона саме ДТП висталося. От. А також просимо залучити до матеріалу справи та адміністративного правопорушення стосовно мене примірних. Надано мені працівникам патрульної поліції копію протоколу серії номер 146-589 від 18.09.2019 року. Цей протокол складений супереч інструкції з оформленим матеріалом про адміністративне правопорушення органів поліції є нечитабельним. Тобто не було можливості ні прочитати, до якої
статті, і була трудність, значить, для того, щоб захистити свої інтереси, визначитися, що робити, оскільки невідомо, за що було вообще притягнуто до відповідальності. І просимо примірник додатку, наданого працівниками цієї протоколу, приєднати до матеріалів справи. Будемо задоволені. Так, визнати Чорний Дорошенка, Савченко. Савченко як свідка, а інспекторів якості кого? Свідки? Ну ви заявляєте, а я казала свідки, ось, про виклик свідків. Виклик свідків, виклик свідків. Згоден. Так, добре, Савченко. Зрозуміло, залучити до матеріалів протокол. Є заперечення? Ні, почекайте. Шимко, ви підтримуєте таке клопотання? У вас є заперечення? Немає, ваша честь. Добре, вислухавши думку учасників, суд ухвалює задоволення. Клопотання викликаємо для допиту в якості свідків інспекторів патрульної поліції Чорні та Дорошенко. І також викликаємо Савченко Тетяну Володимирівну. Все, чи ще є ще одне клопотання? Клопотання про видобування матеріалу службової вірки на незаконні дії та бездіяльність посадових осіб патрульної поліції Ромського ОП ГВП у Сумській області. Працівником подивився Володимиром Анатолієм Григоровичем ПТС подана скарга у Національної поліції України 16.10. Прохідна розпроводить службова перевірка. І результати цієї перевірки будуть надані в цієї закінчення. На даний час перевірка триває. Та за дорученням керівництва МП України проводить її ГУ МП у Сумській області. З метою повного всебічного та відкрити розгляд справ та на доказ відсутності моєї складу адміністративного правопорушення 524 УПА та встановлення можливих неправомірних дій та рішень працівників патрульної поліції при складанні деяких справ адміністративного правопорушення, прошу витребувати у Національної поліції України матеріали перевірки за скаргою представника Володарської влади Наталії Борисовні Тараса Шевченка Антона Михайловича, поданого 16.10 і зареєстрована за номером H 1831. Просимо це клопотання задовольнити. Сама скарга, хочу вам сказати, що я надавала її суду, і вона зареєстрована і знаходиться в матеріалах справи H 51-52. От, з додатками. Також. Пам'ятаючи, я також давала ще документи, ваша честь, які теж хочу оголосити про приєднання, оскільки вони були раніше, а судових засідань не було, і не було можливості мені оголосити їх. Я хочу, щоб мені теж дали можливість це зробити. Шенко, ви підтримуєте клопотання про витребування матеріалів службової перевірки? Яка ваша думка потерпілий? Так, да, підтримую. Ну, вислухавши думку учасників процесу, суд ухвалює відмовити задоволені клопотання про витребування матеріалів службової перевірки, оскільки, знову ж таки, клопотання це суд розцінює як передчасне, немає даних про те, що ця перевірка закінчилась. Витребування цих матеріалів воно потягне за собою лише затягування цієї перевірки. Буде у вас висновок щодо цієї перевірки, тоді можете звернутися до суду повторно з таким клопотанням. В цьому судовому засіданні при розгляді цієї справи. Я думаю, для дитини розгляду справ чи не закінчиться справа, а наступне судове засідання, я думаю, ми не дамо висновок. Ну, я ж не сказав, що якісь інші справи. Я ж суд, розглядаючи справу будь-яку, то він ще ж діє в межах компетенції, в межах цієї справи, і не можуть вам сказати, щоб ви надали ці матеріали в якусь іншу справу або навпаки, так же? Ну, бачите, так. Ну, так навіщо ви запитуєте питання, які очевидні? І ще, ваше тільки, що ти надавала документи, що вам сказати? Давайте коротенько, якщо можна. Я надавала заперечення, які там зареєстровані на кодзі матеріалах справи, я знала з них посилання на сторінці, матеріали справи, я тобі скажу, на якій сторінці, але у вас знаходиться. Заперечення протокол підтримав правопорушення з додатками, де я все написала, на сторінці 51-57, тому тут і з додатками,
треба додати, то починаючи з 51-го до 78-го. Це копії фото, зроблені з місця ДТП, 25 кольорових фото. Це копія скарги мого представника до голови Національної поліції, воно знаходиться. Витяг з трудової книжки щодо водійського стажу. Я надав, який характеризує, що за 52 роки жодного разу не було ні одного ДТП. І як кваліфікує такого важного, рамотного, який заблюдає законодавство, прав дружньої групи, людину. А також на доказ цього це витяг трудової книжки, свідоцтва водійські за кожні, ну, за всі роки, які є, от, здачі екзаменів кваліфікаційних. От. В цих запереченнях я звернулася щодо дійсних обставин ДТП, оскільки вони, я вже писала, і скарги описувала, були сфальшовані інспекторами, вони були, ці обставини не були викладені як дійсними, і Шимко Андрій Михайлович виклав їх так, як вони дійсно стояли, як в бізнесі діяли інспектори про оформлені ДТП. Коли ми будемо вже розглядати справу, я думаю, зачитаю от це, дасте мені таку можливість вже читати, щоб це не затримувати. І може зараз зачитати. Ні, давайте ж ми не будемо, як кажуть, змішувати розгляд справи по суті і клопотання. Так, то я хочу сказати, що це всім запереченням я написала на протокол, оскільки, ну, виразила таким чином незгоду з цим протоколом і додали на допис документи. Ви запереченні можете сказати, яким передбачено нормою кодексу про адмінправопорушення надання таких заперечень? А це права. Ви сказали, безмежні. Безмежні. А потім ну, це заперечення, просто я говорю про те, що можливо, якби ви їх назвали поясненнями письмовими. Ні, а заперечення це стосується більше справ кодексу про адміністративні правопорушення, це про це процесу. Про право. Будь ласка, будь ласка, я просто говорю про так, те. Далі. Скаргу я упомянула, і на які зараз проводиться перевірка, і там може все буде добре. Це нас незаконні дії та бездіяльність посадових осіб патрульної поліції, які також ми виклали, як складали, які порушення були здійснені інспекторами, посилання на нормативні документи і додаємо також. Це копія протоколу про адміністративне правопорушення, ото нечитабельне, оскільки у нас є нечитабельний пункт, які ми приклали, там не видно його, копія схеми, от, копія пояснень Тернова, копія фото зроблені Шипко з місця ДТП, копія довідниць. Це ми прикладали до цієї скарги, коли зверталися до голови Національної поліції на доказ. І фотографії, які свідчили саме про ДТП, в дійсності як було, які удари були, з поясненнями ми зробили фото з поясненнями і зазначили. Так. Ну, у нас ще до наступного засідання будуть ще документи, які ми готові надати, будемо пов'язані. Ну, давайте я буду вони тоді скажу. Да, якщо це має, якщо це має значення суттєво, тоді говоріть зараз, які документи. Ну, документи попереду перевірки, оскільки... ну, про це ви вже заявляли, сьогодні ще питання. Надасте, тоді будемо вирішувати. Так. Якщо будуть підстави. Так, а ще будуть зроблені, виходячи з цієї перевірки, ще будуть у нас запити адвокатські. Ну, будь ласка, ви не обмежені можливості надати докази. Звісно, будь ласка. Так, хорошо, ви не заперечуєте потерпілий, ви підтримуєте Шимко клопотання? Так, може. Підтримуєте. Ви не заперечуєте, щоб залучити до справи ці матеріали? В чому справа? Справа в тому, що вони надавали ці матеріали раніше. В ході, поки ми не розглядали справу, вони тут принесли свої, скажімо так, міркування в письмовій формі з приводу цієї справи.
Докази, які вважали за потрібне, в тому числі фотографії, ну там іще висновки по справі. Згодні ви, щоб залучити їх, чи заперечуєте? Я їх не знаю, я їх не бачу. Ну, можете ознайомитися. Я їх не бачу, тих документів, за що я можу відповідати. Зрозуміло. Вислухавши учасників судохвалює задоволення це клопотання, залучаємо до справи ці матеріали. Ну, звісно, що стосується їх належності, допустимості і можливості взяти до уваги при вирішенні справи по суті, то ці питання будуть вирішуватися в першу чергу при дослідженні цих доказів і потім вже на радшій кімнаті при їх оцінці. Ще заяви клопотання якісь є? У вас адвокат Ищенко. Ну, ваша честь, я вважаю, що такими роди справи, якщо розглядати об'єктивно, то потрібно, щоб були і свідок, щоб документи надійшли перевірки. Ще ми тоді, коли маємо документи, маємо повну картину, що нам продовжувати судове засідання, то треба час для того, щоб ми могли надати документи, пройшли свідки, і ми розглянули справу по суті. Тобто ви зараз пропонуєте відкласти? Так, ваша честь. Як можна розглядати? Так, вперед. Зрозуміло. Ченко, ваша думка? Так, я підтримую. Яка ваша думка потерпілий? А куди відкладати? Для чого? А свідка, хто буде слухати вашу дочку? Хто буде слухати? І офіційно до неї викликати, повинна прийти і розказати. Так що думку ви будете? Ну вони ж. На хто буде це слухати? Як ви будете вашу дочку слухати? Як ви зараз обмежуєте це все? А хто вашу дочку буде? Ну акт написали в міліції. Так нічого в протоколі вашої дочки немає, ідеї немає. Так а хто ж її витяг? Як вони ж спрашували дочку, а це опрошували. Вони ж опрошували її. Немає її, хто би опрошував, неізвісно, хто опрошував її. Немає хто, прізвища немає, ніхто не має. Ви не тисніть на... Я не тисню, я розказую. Зараз визьмемось, хай зайде доча. Ні, так не буває. Потерпілий, ви ж самі не заперечували проти того, щоб допитати вашу дочку. Ні, вона тут. Зараз допитаю. Мова йде про те, що адвокат говорить, що Ищенко погоджується з цим, що нам для того, щоб розглядати справу по суті, щоб у нас була, як каже захисник, повна картина цього всього, нам треба, щоб прибули в засідання всі учасники. От і пропонує в зв'язку з цим оголосити перерву, щоб викликати свідків, щоб витребувати ті матеріали клопотання, про витребування яких задоволено, щоб вони надали ще ті матеріали там по адвокатські запити, сказали, будуть робити, і ще там проводиться перевірка з приводу їхнього звернення. От вони вважають, що ці всі матеріали повинні бути вже на час розгляду справи по суті. Тому що зараз ми, в принципі, здійснюємо підготовчі дії, вирішуємо ті питання, які суд і учасники процесу вважають за потрібне вирішити для того, щоб потім вирішити це питання, як то кажуть, об'єктивно, неупереджено, повно, всебічно, з урахуванням інтересів всіх осіб. Так як ви думаєте, можемо ми розпочинати розгляд справи? Мається на увазі, ну переходить до пояснення осіб, які прибули в засідання? Звісно, можемо. А чого ж ми не можемо? Свідки є в мене. Такі свідки, їх вже через повістку прислати. І ніхто повістку не прислав. Ні, ну так, повістку тут. Ні, я не вважаю, ні. Я забираю. Свідки є. Хорошо, є процес, треба його видержувати, як треба. Пригласити всіх інспекторів, зробити перевірку, отримати документи, як треба. А що це таке? Що ви це робите? Самі тут підрізаєте. Ми це ще не будемо. Ваша честь, я просто задоволити для повного об'єктивного розгляду справи. Ми все і починали, що нам треба об'єктивно розглянути. Давайте пригласимо по процесу, надійшимо повістку, напишемо слово «свідок» туди, рада людина зі свідком, повістку в діло положимо. Це ж не обов'язково має бути повістка з написом «свідок». Ну, ми тільки що її чинником кваємо зробити свідка, розумієте, що чи? Так що давайте зробимо, як воно по процесу повинно бути. Давайте визнаємо інспекторів, є питання до них дуже багато. Я вам ще раз говорю, давайте за процесом буду я дивитися, ви будете виконувати свої функції, писати скарги, надії.
її судді. Ну, скарги не буду, за різними підставами. Ну, раптом, якщо буде раптом. Ну, місяць, ну, то. Це таке життя. А керувати процесом давайте буде суд, так як визначено законом. Ну, прихання просто було ваше чисто, це прихання. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Так. Ну, добре, перед тим, як ми будемо вирішувати питання, це, як то кажуть, вже окончательно, то, ну, в нас, виходить, один учасник ДТП прибув, а іншого учасника ДТП немає. Виникає питання у суду, яке суд ставить на обговорення сторін, з приводу того, чи є потреба викликати судове засідання Тернової Ліги, який є неповнолітнім, ну і відповідно його законного представника когось із батьків. Яка думка учасників процесу? Ваша честь, оскільки в протоколі, який направлений за був на виконавці матеріалу, адміністративного матеріалу, експерти до нього, зазначено три учасника, то відповідно, що три учасника у нас повинні бути в судовому засіданні. І три учасники повинні були викликатися. І повісті будуть написати їх статус, того не що. І розглядати сьогодні колонних, а завтра може був, післязавтра ще кого-то, це буде нам неправильно. А тому, ваша честь, розглянути справу за участю всіх троїх учасників процесу, я думаю, це буде законно, об'єктивно для розгляду справи. От. А тому, вважаю, що і суд, і сам визначився, коли брав справу до розгляду і бачите на три учасника, що треба пригласити третій учасника, щоб у нас було як розгляд закону обґрунтований, то я наполягаю, ваша честь, для захисту інтересів Шинко, на доказ безпідставного притягнення до адміністративної відповідальності викликати Тернова і Володимировича і законних представників батька, мати. І батька, і мати. Двоїх. А навіщо двох? Навіщо? Якщо можна, коротко. Коротко. А тому що стосовно батька склали протокол особисто четвертий, а стосовно матері особисто шестий. То оскільки оце воно адміністративне правопорушення зробив Тернов Ілля, а за нього відповідає батьки, то відповідно є два у нас адміністративне правопорушення. По 124 і по 126. По одному ДТП, яке сталося 18.09. Відповідно, оскільки протокол складений на матір, по 126, по цьому ДТП, по викликаємо. Батька викликає по 124. По цьому ДТП 18.09. Для трьох учасника. Тонко, Шинко і Тернов. Прошу задовольнити моє питання. Шумко, що ви скажете з цього приводу? Я підійму. Що ви скажете, потерпілий, з цього приводу, щоб викликати Тернова і його законних представників? Щоб викликати третього учасника ДТП, і оскільки він не повнолітній, до його законних представників. У вас справа ж там, ви знаєте, кого треба, всіх треба ж учасників ДТП. Ні, і розібратися. Я вам розкажу про права, то ми знаємо. Справа в тому, що інколи буває таке, що ми розглядаємо справи без присутності цих осіб. Намагаємося їх повідомити про місце і час, якщо поліція не повідомила. Ну, в даному випадку у нас немає даних про те, що повідомлялись вони про місце і час розгляду справи. І адвокат просить, щоб і запросить цього неповнолітнього, і його батьків обох. Як ви? Ну, причину ж треба поняти, хто ж винуватий цього не тепер. Я поїхав перший, я нічого там не винуватий. І за мною низка машин побити. І мене вдарили. Не засовується, розуміло. Виступавши думку учасників, суд ухвалює повідомить про місце і час судового розгляду
неповнолітнього Данова, який учасником ДТП, і його законного представника в даному випадку, якщо ви кажете, що 124-та була нотка складена, таке вряд ли, що так було, хай буде так, як ви кажете, то викликаємо судове засідання батька неповнолітнього Данова. Ну, на батька Тернова не могли скласти, мені так здається, протокол про вчинення ним адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 124. Могли скласти інший протокол, і, можливо, він складений, але не безпосередньо про вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 124. Ні, 124 за Дзеркалігівське недопущення. Так. Так, ну і з огляду на такі обставини, суд ухвалює оголосить перерву в судовому засіданні для повідомлення іншого учасника ДТП про місце і час розгляду справи. Так, зараз чекайте. Ну. Для Володимировича адреса у нас його є, що стосується батька, то ми направимо на адресу ту ж, яка вказана тут. У вас нема іншої адреси? Не знаю, ми ніякого відношення не маємо. Ну і добре. Присаджуйся, будь ласка. А мати наразі викликає на чисто? Ну що нам тоді знову не став питання, коли виклик матері? Тому що керування машиною вона ж передала. Керування машиною вона віддала, не поки старий малолітній керував машиною незаконно. Ми з вами з'ясовуємо, які обставини при розгляді цієї справи. В якому зв'язку причинному прямому перебувають дії або бездіяльність матері з тими подіями, які настали? Ну так, да, дала машину неповнолітньому. І машина для матері зареєстрована. У вас є висновок експертизи про те, що внаслідок того, що вона дала машину неповнолітньому, відбулось ДТП, і це прямий причинний зв'язок? Але це стало причиною взагалі ДТП. Не дала машини, може, не були події. І відповідний склад до адміністративного правопорушення. Ви не збиралися до нього, аби не дала вона машину.17 грудня на 8 годину 30 хвилин. Тоді так.
А якщо ви думаєте, що тільки повістка дає право свідкові давати свідчення в судовому засіданні? Ні. Суд уже прийняв рішення з приводу допиту цієї особи в якості свідка. І відсутність або наявність повістки – це не перешкода. Перешкодою може бути відсутність документа. От якщо не буде в неї документа, щоб переконатися, що це дійсно вона, тоді, можливо, виникнуть з цим питанням проблеми. А якщо в неї будуть документи, є така особа, рішення прийнято про її допит, то вона може і сама прийти, може її хтось повідомить, ну, як би. Тобто це не перешкода. Загальне правило, так, є таке, що виписується пов'язка. Якщо потрібно, ми випишемо, це ж взагалі не проблема. Хорошо, то я потрібно. А у вас, скажіть, будь ласка, якісь заяви, клопотання є потерпілий по справі? Ви вважаєте, що потрібно когось викликати, витребувати якісь матеріали, які стосуються вирішуваного питання? Можливо, ще ж якісь дії вчиняти для того, щоб у наступному потім вирішити питання це по суті? Як ви вважаєте? Ну, я не юрист. Не обов'язується вам, що можете наняти собі адвоката, якщо вважаєте за потрібне, ну, як? Із вашого пояснень, тих, що ви давали тоді, коли якби не потрібно було говорити, ви сказали, що ви не винуваті, вас стукнули ззаді, так, і нічого з цього не було. Тому дивіться, визначайтесь, якщо потрібен вам адвокат, беріть, якщо ні, то не беріть. Я не можу вам сказати, потрібен вам чи ні, представник з юридичною освітою, оскільки це може бути розцінено як упередженість, що суд наперед уже вирішив питання, хто винен, хто ні. Суд цього не може вирішити наперед. Тому хочете, будь ласка, наймайте, хочете – ні, і, ну, визначайтеся тоді до наступного судового засідання. Якщо у вас будуть якісь клопотання в частині необхідності надати докази, чи витребувати документи, чи будь-що, що стосується справи, будь ласка, скажете про це. Ми вирішимо це питання, я думаю. Поняли? Так, поняли. А з машиною що можна робити чи ні? Як я вам можу сказати, чи можна що з машиною робити? Мені машина нужна, в мене батьки слабі, мені треба техніка. До того часу, поки ми не розглянемо справу по суті. Це перше. І друге, там ще треба подивитися, чи вписана ваша машина у цю справу як якийсь доказ. Тому що відносно вас, ну, протокол не складали ніякий. Складав. Про адміністративне правопорушення? Ну так, да, міліція складала. А за що? Ну що дорожньо-транспортне происшествие було. Міліціонер заходив у мене в машині, писали акт. Ні, так акт і протокол про адміністративне правопорушення – це різні речі. Акт – це може там, ви називаєте, якийсь інший документ. А є якийсь матеріал, де вас притягують до адміністративної відповідальності за вчинення якихось порушень правил дорожнього руху? Ні, такого немає. А, ну якщо немає, ми так там пояснення називали. Зрозуміло. Такого. Так, ну добре, все, тоді оголошуємо перерву. На цьому поки що закінчили. Ну що ж, у нас працювала. Почекайте, зараз ж ми вам дамо обов'язку до шкіл. Будь ласка. А ти ж тут Так,